радіо на дотик. На дотик. Ми говорили про виставку більш детально і, ну так, ґрунтовно з її організаторами, істориком Сергієм Білівненком і миткинею Наталкою Лобач. Минулого разу говорили, що виставка має назву «Рятуємо новітню історію країни від терору і забуття», і обіцяли дотичанам, що поговоримо з авторами. Дмитро не зміг сьогодні, тобі і за себе, і за Дмитра. Отже, як так сталося, що твої світлини, твої фотороботи, які отримали історичне звучання, ще і виставлені, ну, як мистецька така подія в твоєму житті? Ну, організатори звернулися з такою пропозицією організувати виставку на таку важливу тему, тому, звісно, я погодилась, разом з Дмитром ми погодились. Ну, я вважаю, да, що це дійсно важливо. І для міста, для нас усіх, і як показало відкриття, було дуже багато людей, і дійсно, значить, це важливо. Не тільки тих, хто робить так, так, а й тим, так, хто, пам'ятаєш свої перші оці роботи на початку повномасштабного, ти замислювалася, що далі буде з цими роботами. Тобто, пригадай оцей момент, і як далеко ми зараз від нього, від того моменту, коли це все починалося, і ми зрозуміли, що маємо виконувати свою роботу. І як ця дорога зараз іде, і що далі для тебе? Питання задали, я одразу почала згадувати, що було весною 22-го року. Це, здається, що було зовсім в іншому житті, не зі мною, тому що я прекрасно пам'ятаю, коли вперше якраз міжнародні партнери, які підтримують журналістів, забезпечили запорізьких медійників захистом. Це до мене прийшла, доставили додому каску, бронежилети. Я пам'ятаю, я це приміряла, сфотографувалась, щоб, ну, звітувати, що я це отримала. Але я ще пам'ятаю, колегам казала, що, ну, я якби отримала це, так, я думаю, що хай буде, хай буде, але мені не знадобиться, бо я не планую якби нікуди їздити, таке щось знімати, де потрібен бронежилет і каска, тому що я мирна людина. Та, і я не військовий фотокореспондент, і таким не являюсь і зараз. Я, ну, цивільний фотокореспондент, фотограф, медійниця, і не планувала зовсім, що буду знімати руйнування людей, які загинули внаслідок обстрілів. Ну, це, і, звісно, я не знаю, як це можна було планувати або хотіти, ну, в мене точно не було такої мети і мрії. Я і досі, ну, зовсім хочеться, звісно, знімати інше. Чи можеш згадати якісь такі свої виїзди, і чи є вони на виставці? Тобто, чи відібрала їх Наталка? Бо я знаю, що ви пропонували велику кількість робіт, а треба було відібрати якісь конкретні, ще й такі, які співзвучні із старими архівними фото, із історією нашого міста і тими будівлями, бо будівлі – це про історію, про людей, про красу і про бажання жити. Це не просто там якісь стіни і дах. Це про інше, про можливість тут урізноманітнити життя і зробити його таким своїм. Ось про ці моменти, ці виїзди і ці світлини твої, скажи. Ну, хочу сказати, що ось, звісно, в моменти виїздів, зйомок в Оріхові, в Гуляйполі, я щоразу їду, і щоразу ці міста змінюються, зникають будівлі або руйнують те, що було пошкоджено, і те, що в мене на світлинах є минулого разу. Я приїжджаю, і це вже зруйноване. Наприклад, як було з будівлею того ж млина «Надія» в Гуляйполі, або музей в Гуляйполі, районний музей. Ось ми знімали ще, ну, минулого року, як тільки його вперше обстріляли, ну, там декілька разів були обстріли. Будівля була пошкодженою, були вікна, дах пошкоджений, але, ну, будівля залишалась, ну, так, якщо можна так сказати, більш-менш вцілілою.
дуже красива будівля знаходиться в центрі Гуляйполя. Ну, дійсно є однією з окрас цього проспекту, на якому дуже багато гарних історичних будівель, які там показують, яким там місто було ще там більше 100 років назад. Як українці вміють любити свої місця, міста і плекати їх, так, вибудовувати, розбудовувати. Так. І ось вже в серпні цей музей, ця будівля, яка в мене на світлинах там, ну, така, як була там рік тому, і була пожежа, і в ніч проти 24-го, да, і будівля, ну, там фасад, фасадна частина залишилася всередині, це згарище. І, ну, звісно, коли ми під'їхали, і я бачу, що крізь вікна видно небо, ну, я навіть не одразу зрозуміла, що треба швидко працювати, це фотографувати, тому що треба працювати швидко, тому що небезпечно, і треба швидко робити свою роботу і їхати далі там або додому. Ну, звісно, так це я не жила в Гуляйполі. Я, на жаль, в Гуляйполі побувала вже під час вторгнення. Ага. В Оріхові я була багато разів, і мені навіть не місцевий житель ці. Я в Запоріжжі народилася і все життя живу. І навіть мені боліло, якби, коли там я приїхала і побачила, що від Оріхова майже нічого не залишилося. А для людей, які виросли і жили в Гуляйполі, в Оріхові, я спілкувалася там з жителями Гуляйполя, саме ось про їх будівлю музею, про будівлю будинку культури сучасник, uh-huh, який uh-huh. в центрі міста біля пам'ятника Махну знаходиться. Ну, це дійсно для них, ну, такі визначні місця, і це не просто будівля, ось кожна зруйнована така. Це для них особистий біль, і як там, мені ще, пам'ятаю, сказали, коли я там брала коментар, казали, ви ж не пишіть просто сухо. Це ж для нас не просто будівля. Ми плакали, коли бачили ці фотографії. Ну, тому ось так, на жаль. І ти кажеш, це от про виїзди в прифронтові, під обстріли, там, де треба швидко працювати, що ти навіть не можеш дати час собі побути з тими емоціями, своїми переживаннями, треба швидко, бо це безпека. І крім того, це може ще й руйнуватися, ну, бо воно ледь-ледь тримається. А що про Запоріжжя тоді? Про твоє рідне Запоріжжя і про ті будівлі, які тобі доводилося знімати тут, і які теж стали, ну, такими, ці світлини стали експонатом виставки. Ну, в Запоріжжі, на щастя, все ж таки ми бачимо, що відбудовується, тому є сподівання, що і наші міста, такі як Гуляйполе, Оріхів, відбудуються. А всі інші міста, які в окупації, ми їх побачимо деокупованими. Ось тому, ну, виставка знаходиться в туристично-інформаційному центрі в будівлі на проспекту Соборному 151, який також було під'їзд цілий зруйновано. І ми бачимо зараз, що майже на, ну, це вже фінішна пряма. Я сьогодні йшла повз, бачила, що там останні такі декоративні елементи підрядники, ага, завершують, і вже скоро цей, ну, будинок, в принципі, готовий. І там, де була діра, зараз ми бачимо вже відбудовано новий під'їзд. І, звісно, це вселяє надію. І саме така була ідея виставки, що, ага, це про надію. У тебе нема такого от опускання рук, що скільки ти вже зафільмувала цього, скільки ми вже цього показуємо світу? І, ну, а скільки ще треба, щоб було зрозуміло, що коїть Русня, і, ну, щоб світ згуртувався і коаліційно діяв проти неї?
Так, іноді є таке відчуття, що я стукаю, ну, не знаю, за всіх колег не можу казати, кажу за свої відчуття, що іноді здається, що ми стукаємо у зачинені двері, але я розумію, що якщо цього не робити, тоді точно нічого не зміниться. І це єдине, що я можу робити зараз, тому я це продовжую. Ось не робити. Точно не можна. Так. Це точно треба. Ну і тут ми про це говорили на виставці, і Сергій Білімненко казав, що ти як історик, як архівіст, і у тебе навіть дипломна чи дипломна робота чи магістерська була про архіви. Магістерська, так. Ось ти розумієш, наскільки важливо фіксувати, що це не буде зайвим, ну, що це не може бути таким, що однотипні, те саме. Тобто тут дуже важливо так робити ці світлини, щоб, ну, направду, це були фотодокументи, і у такий спосіб ми, ну, робили свою справу, так? Так, так, ну, звісно, щоб це було фотодокументом, треба знати, де це було знято, коли це було знято, тобто, окрім фотографії, має ще бути якась інформація, ну, на фотографії має бути все видно, зафіксовано, ну, сам злочин, да, що зруйновано там, наприклад, ну, і також якась така інформація, яка дає розуміння, що конкретно було і коли. Я про це казала на відкритті виставки, що мене навіть трошки це збентежило, що я дивлюсь тепер на ці світлини, і якщо раніше я бачила, і тут, як ти згадувала, оріхівчан, які плакали, і я згадувала, як перші кадри, коли були, як плакала, ну, тобто на це неможливо було дивитися, як і на понівечений Дніпро-ГЕС, якого ніби вирвали, ніби з тебе вирвали шматок, і це все дуже-дуже болить. А зараз ми вже навчилися не плакати, вже дивитися, розглядати, там, бачити деталі, ну, тобто вже трошки відсторонено на це дивитися. Що ти про це думаєш? І коли ти перестала плакати, коли робила фото? Ну, я ще... Не перестала. Я ще не те, що не перестала, я ще і не почала. Мені здається, що це в мене буде вже якось тоді, коли я це все відрефлексую, тому що якщо я почну про це думати, я не зможу працювати. Але все одно і на виставці підходили, ну, зокрема, журналістка Зоріхова, вона на мою виставку персонально не змогла прийти. А зараз ось була в Запоріжжі. Ні, Тамара Курочкіна. А, Тамара Курочкіна, да, теж, так. І я знаю, її ще давно, і ще в Оріхові бачились, і вона підходила і зі сльозами на очах до мене. Тому, ну, для тих, хто з цих міст, хто бачить те, що йому знайоме, там, ті будівлі, місто, в якому була твоя юність, твої якісь там переживання, щастя, або там там, де ти щось переживав, і ти потім бачиш, що воно безлюдне і зруйноване, ну, звісно, це неможливо не плакати. Але це те, що робить нас живими. І це важливо робити для того, щоб ми залишалися живими і лють свою могли адресувати ворогові, а любов своїм. Скільки ще буде виставка? Де вона буде? Бо, як говорили організатори, що буде ще і в Незламному Титані. Але я так зрозуміла, що це як відгалуження виставки. Тобто не те, що вона переїде. Чи, ну, от, зорієнтуй. Ну, наразі десь 1 жовтня вона все-таки переїде, да, ага, до Незламного хабу в Титані, і там можна буде її побачити. О, там безпечніше її. Так, безпечніше, і зараз ми розуміємо, що це все ж таки, ну, це вимога, взагалі важливо. Да, да. Зараз поготів, так. Так, тому будуть анонсовані ще екскурсії, тобто у нас не лише виставка ось відкрилася, все, у нас ще плануються екскурсії. Ух ти. Ага. Так вже було 2 на цьому тижні, поки нам дуже складно планувати через ці всі обстріли. Але будемо анонсувати і разом або з Сергієм Білівненко, з Наталкою, там, можливо, Діма, я, ну, будемо, ага, підключатися, в тому числі і автори, і проводити екскурсії, розказувати про ці світлини. Про світлини, угу, так. Радіо на дотик.